ложечку сметанки. Тоді вони не чорніють і будуть такі пухкі. Сіль за смаком, перчик за смаком і гарний настрій. Це рецепт кремзликів пані Марії. Обожнює готувати цю страву для своїх рідних. Нині частує смаколиками усі гості благодійного ярмарку. Готує їх під відкритим небом, але як удома, з піснею. Летів пташок понад воду, скала водив піском воду, закидівча воду брало із рома. Охочих скуштувати смажених дарунів вистачає. Біля пані Марії навіть утворилася черга. Стоїмо, чекаємо, прям вообще вірно. Та ще тут до цього жінка співала дуже гарно. Вона зарядилася позитивною енергетикою. Це з дитинства просто так, наша улюблена страва. Кремзлики віддає за донати для військових. Саме для того, аби зібрати кошти і організували в Ужгороді Кремзлик-фест. Це такий захід, який допоможе акумулювати і містян, і відповідно якісь можливості якось об'єднати волонтерів для швидшого отримання цілей і закриття запитів, яких потребують наші військові. Зараз у нас основний такий фонд, рахунок, на який ми збираємо, це рахунок Андрія Любки, який за час повномасштабного вторгнення привіз понад 190 автомобілів. У нас є спеціальні тумби, які ми збираємо для руху підтримки закарпатських військових. Вони так само представлені на площі окремою лотерейкою. А поряд з волонтеркою готують свої кремзликові страви і професійні шеф-кухарі. Їх завдання – здивувати журі, адже борються за першість. Тут кремзлики з рибою, м'ясом, овочами. Іван приготував даруни із грибами. Це грибний соус з грибами і вершками. Кожен слой помазується, щоб не були не сухі. Це останній був. Тепер верхній буде еринги, і потім пармезан і сало. Учасників 9. Даруни готують по черзі. Смак, вигляд страви оцінюють журі. У цій страві багато інгредієнтів і треба спробувати всі. Бачимо тут рулет з форелі, паштет. Поряд із дарунами і інші цікаві локації. Волонтери продають вироби хендмейд, для малечі організували конкурси. Фестиваль кремзликів в Ужгороді відбувся вперше. Таким чином, волонтери із Закарпаття планують ще на крок наблизити перемогу України у нелегкому протистоянні з ворогом.